Говоритимуть про Україну. Блінкен їде до Китаю на важливі перемовини. Тим часом у КНР почали продавати зброю Росії. Усі подробиці вже за мить. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. США передумали і пішли на діалог з Китаєм. Державний секретар Ентоні Блінкен цього тижня вирушить до Пекіна. Цей візит мав відбутися ще в лютому, але його перенесли через виявлення над Штатами китайського шпигунського аеростата. Блінкен буде у Пекіні 2 дні. Чи говоритимуть США та Китай про Україну? Швидше за все так. Американському держдепі пріоритетом назвали питання відносин між країнами. Вони останнім часом загострились. Хоча прориву від візиту Блінкена в Вашингтоні не очікують, втім, говоритимуть також і про глобальні та регіональні проблеми. Війна Росії проти України цілком підходить під цю категорію. І обговорювати є що. Китай намагається стати головним миротворцем у війні і заявляє, що намагається тримати баланс між сторонами. Проте факти свідчать про інше. Все більше інформації з'являється про підтримку Росії зброєю. З даними The Wall Street Journal, Китай передає Ірану запчастини для безпілотників, що дає змогу швидко виробляти і їх передавати до РФ. Журналісти припускають, що весь процес займає не більше 3 місяців. Далі цитата. Іранський безпілотник, збитий українськими військами в квітні, містив перетворювач напруги, який, мабуть, був виготовлений в Китаї в середині січня. Це перший випадок, коли деталь, виготовлена в 23-му році, була виявлена в безпілотниках дослідниками з Conflict Armament Research британської групи, яка відстежує глобальні ланцюги поставок зброї. Кінець цитати. Ба більше, британська розвідка додає, що Москва тепер отримує дрони з Ірану не повітряним шляхом, а набагато більшими партіями на кораблях через Каспійське море. Крім цього, з'явились дані про масові постачання до Росії комерційних китайських безпілотників компанії iFlight. Про це відомив командир підрозділу дронів ЗСУ з позивним «Мадяр». За його словами, компанії «Піднебесні» нібито на замовлення армії РФ виробляють для них десятки тисяч FPV-дронів. Їх, до речі, використовує на полі бою Україна. Незважаючи на це, «Мадяр» закликав зробити все, щоб зірвати ці поставки. Давайте почуємо. Я хочу звернутися, вважаю за доцільне звернутися, з негайною заявою чи проханням до компетентних органів України, що спроможні ініціювати застосування нашими іноземними потужними партнерами, Сполученими Штатами та країнами Європи, ініціювати широкі санкції по відношенню до компанії iFly, котра сьогодні, не скриваючи, займається виробництвом промислових партій дронів камікадзе-вбивць, котрі постачає країні-агресору. І це ще не все. З'явилася інформація, що Китай не обмежується лише допомогою дронами. Цілком можливо, що Пекін передає Москві ще й бронетехніку. Про це несподівано стало відомо від Рамзана Кадирова. Той заявив, що його війська нібито отримали придбані у Піднебесної бронеавтомобілі «Тигр» китайського виробництва. Це спричинило серйозний скандал. Загасити його спробували в МЗС Китаю. Речник відомства Ван Венбінь запевнив, що Пекін не надавав Росії військової чи будь-якої іншої допомоги. Процитую. «Не знаю, звідки ці так звані публічні свідчення. Наш давній принцип у питанні України полягає в тому, щоб завжди відстоювати об'єктивну та справедливу позицію і бути відданими сприянню мирним переговорам, а не підливати оливи у вогонь чи надсилати зброю на поле бою». Кінець цитата. Тож, держсекретарю США дійсно є що обговорити із китайською стороною. Окрім війни, в Україні йдеться також і про напружене протистояння Вашингтона і Китаю, від якого вже майже віє Третьою світовою. Сподіваємось, найгіршого сценарію вдасться уникнути. Друзі, дякую за перегляд цього випуску. Підпишіться на «Фабрику новин», тут багато цікавого. Побачимось.